знаєте, є мор риби, а є мор росіян. Причому він відбувається через отруєння. Я так розумію, в принципі, про це говорять і оту Харків, через низьку якість продуктів харчування, через погану питну воду. На передових позиціях 11-го танкового полку 18-ї мотострілецької дивізії почали дохнути від отруєння росіяни. Почалися випадки, масові випадки шлунково-кишкових розладів. Тобто там, вибачте, в прямому сенсі цього слова, росіяни обхизались.